Добрый вечер. В эфире Прайм на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные, глубокие, широкие и такие задевающие нашу жизнь темы. И беседуем с людьми, которые в них разбираются, с которым, как я выражаюсь, есть что сказать. Сегодня у нас в гостях человек, который не был еще на АТР, но, по крайней мере, в моей программе точно не был. Это заместитель, точнее, начальник отдела Института национальной памяти Павло Подобед. Салям алейкум. Валейкум ассалям. Павло, у вас институт достаточно большой, как я понимаю, и я знаком лично с вашим начальником, с Антоном Друбовичем, и наши зрители знают, что он сделал очень важное, хорошее дело однажды, долго рассказывать не буду, но смысл в том, что он изъял из армейских библиотек ксенофобскую книжку про крымских татар. И сделал это очень так настойчиво, и я ему за это страшно признателен. Это когда он еще только заступил на должность, а это уже было почти 2 года назад, да? А вы сколько работали в институті? Майже 7 років. То есть ви при Петровичі работали? Я прийшов до інституту одразу після перемоги Революції Гідності. І був в числі тієї, скажімо так, вущої команди, так, яка прийшла в інститут разом з головою. І ідея була дуже проста. Після перемоги Революції Гідності невеличка група однодумців вирішила, скажімо так, обсадити, якщо так можна сказати, певну гілку влади, певний напрямок роботи для того, аби реалізувати наші ідеї щодо реформування політики національної пам'яті в Україні. А вот как вы думаете, у нас же все меняется постоянно, да? Ну, это хорошо, что меняется власть, парламент, там, президент и так далее, министры, правительство. Вот. А насколько я так могу судить, судя по вам, по еще нескольким людям, все-таки вот Институт национальной памяти – это та институция, в которой преемственность политики есть, да? Так, я гадаю, що в нас є і дійсно певна тяглість цієї політики. В нас незмінний стратегічний вектор. Якщо говорити про Антона Друбовича, безперечно, це людина з відмінною, можливо, культурою пам'яті, світоглядом, більш ліберальним світоглядом, ніж Друбович. Ніж Друбович? Перепрошую, ніж В'ятрович. Так, Друбович більш ліберальний, ніж В'ятрович, але водночас, безперечно, стратегічний вектор, цілі і завдання інституту, вони залишаються незмінними. І тут я з приємністю для себе відзначаю, що досить часто, десь стикаючись на різних майданчиках, на різних комітетах, робочих групах, комісіях з нашими візаві, називаємо це так, подекуди навіть із ворогами, для них є неприємною несподіванкою, що позиція Українського інституту національної пам'яті, вона залишається стратегічно незмінною. Да, я помню, как, никто же особо не разбирается в людях. Когда Антона назначали, я сразу узнал, что он хороший человек. Да, он другой, чем В'ятрович, но они не конфликтуют даже с ним вообще. Да, хотя там политически они разные, но проукраинские они одинаковые, в принципе. И надежды такие были у этих, условно, пророссийских сил, что сейчас мы В'ятровича скинем, значит, и все перепишем опять, всю память, вернем взад все. Но ничего не получилось. Вот, и работа продолжается, и мы часто слышим Институт национальной памяти, но не понимаем, что это вообще физически, где вы находитесь, сколько у вас направлений, сколько у вас народу работает, насколько это мощная институция. Український інститут національної пам'яті – це центральний орган виконавчої влади, який відповідальний в нашій державі, за своєю назвою, очевидно, за реалізацію політики національної пам'яті. Що таке політика національної пам'яті для мене особисто? Це одна з найважливіших політик, тому що я прихильник тієї думки, що держава будується на принципах, на цінностях, на ідентичності. Жодна держава, вона не будується лише на питаннях добробуту, холодильнику, доріг і так далі. Тому що, так вже склалось, мусимо це констатувати, що дороги краще, холодильники повніші в багатьох наших сусідів. Але лише тут, на цих територіях, на території держави Україна, українці можуть будувати свій національний дім. Лише ця держава є прихистком для українців. І це те, що абсолютно зрозуміло кримським татарам в цьому питанні, що нас абсолютно тут об'єднує, і ми стоїмо на спільних позиціях, адже кримським татарам не потрібно читати проповідь про національний дім і про те, що немає іншого місця на землі, крім Криму, де
кримський татарин може бути в себе вдома. І це, власне, от та базова істина, яка мене тримає в інституті, яка мене штовхає реалізовувати певні проекти в інституті. Інститут – це команда приблизно з 7 десятків осіб, якщо говорити Немало. Так, безперечно, немало. Ну, знову ж таки, якщо порівнювати, скажімо, з найближчими аналогами, там з ІПН, це Інститут пам'яті народової Польщі, це понад 1200 співробітників. Так, Про Ізраїль я навіть згадувати не буду. Там, напевно, центр Яд Вашем і інші Та там інші структури, тобто вони більш, скажімо, і розгалужені, і мають різну Але вони суб'єктність. почали займатися цим відразу після отримання незалежності, отримання держави. Там з 48-й рік, і з 50-го року вже почали будувати цей історичний наратив, да? Який зустрічав всіх, хто репатріювався тоді у цю державу. Ну, продовжуйте. Між іншим, Айдар, от якщо ви згадали за Ізраїль, для мене дуже гарний приклад. Я часто і багато думаю над досвідом євреїв, спостерігаю за, ну, скажімо так, історією державного будівництва і там націотворення, якщо можна сказати. Відновлення пам'яті. І відновлення пам'яті, зокрема, так. І тут, знову ж таки, досвід євреїв, він просто унікальний, як на мене, тому що, власне, євреї їхали в пустелю, їхали в підмандатну Палестину, їхали в державу, яка не мала класних пенсій, не мала високих зарплат, не мала тих холодильників. Тобто фактор холодильника не впливав Абсолютно. на історичну свідомість, на свідомість національну. Саме так. І тут, ну, звісно, є та точка, яка нас сильно різнить з євреями, що якщо сьогодні ми переживаємо, скажімо, ну, не те, щоб зворотню селекцію, але певну селекцію, коли люди обирають для себе, що для них є важливіше, чи залишитись тут і брати участь в бідності, так, але в розбудові української держави, спробувати створити державу для своїх дітей, які не будуть їхати з цієї країни, чи їхати туди вже, де зараз, вже сьогодні є класна медицина, щеплення від ковіду і все інше. В євреїв абсолютно це інша історія, тому що євреї їхали з усього світу, так, в підмандатну Палестину, зокрема і для того, аби вчиняти теракти в готелі Кінг Давід, для того, аби там формувати Єргун, Свій-Люумі. Тому що ніхто ніде тоді євреїв не чекав. Абсолютно. Зараз просто світ вільний и світ такий, ну, сытый, что ли, как сказать. Вот. И сейчас, конечно, соблазнов много, а тогда некуда было деваться. Но, наверное, сейчас сложнее, потому что действительно человек может выбирать, поехать в Британию, в Польшу, в Америку, там, я не знаю, в Италию, в Португалию, или остаться в Украине сейчас, в этой стране, которая там на краю, на краю выживания цивилизованного мира. Не все это понимают. Но все-таки, я считаю, что главное, что мы тут делаем, потому что я считаю, что все равно, ну, любой украинец, он все равно родиной своей Украины считает. У меня есть пример, когда человек из Канады приехал, чтобы жить тут. Понимаешь, он тут не родился вообще, он родился в Канаде, но приехал, говорит, я украинец, мне тут интересно, здесь живая жизнь, в Канаде скука. В плані можливостей, між іншим, я погоджуюсь, теж дуже цікава тема для розмови. Я не буду називати прізвище одного дуже відомого, дуже медійно впізнаваного громадянина України, який в приватній розмові мені сказав, в мене частина моєї родини живе в Канаді, мене запрошували до Канади неодноразово. Але я думав над тим, ну от поїду я до Канади, ну яка там буде моя верхня планка? Ну вчитель історії в кращому разі, але треба буде ще докласти зусиль, треба буде пройти процедуру, власне, підтвердження диплому, ще не факт, що я потраплю там на класну позицію, що я зможу транслювати свої ідеї молоді і так далі. А тут я впізнаваний, тут я ведучий, тут я блогер, тут я лідер суспільної думки. І в цьому плані, безперечно, Україна дає дуже цікаві можливості. Україна – це країна можливостей, насправді. І якщо хтось це розумний, всі, я думаю, що всі розумні люди це розуміють. І те, що там, ну що там, вот, извините, в Канаді, в Польщі, це все одно страна, де, ну, вона не наша, вона все одно ми там гості.
хорошие гости, там похуже гости, но все равно гости. И нам свою страну строить, в том числе и в плане, ну, в ментальном, в историческом. Чем вы занимаетесь? Почему я считаю, что ваше направление это, возможно, важнее, чем какое-нибудь министерство, в котором тысячи людей сидят, да, и чем-то занимаются. Может быть, тоже полезным, но без вас это действительно смысла не имеет никакого. Вот хочу спросить у вас, Павло, что ключевое, для чего вы существуете? Вот для каких-то, не знаю, там, выставок, систематизации данных каких-то, возобновления памяти о погибших, там, не знаю, там, физических памятников, там, установка, да, памятных досок и так далее. Вот что главный нарратив? Зачем вы на работу ходите? Ходимо заради того, аби виправити або створити умови для виправлення травм окупації і колоніального періоду українського. Насправді, значною мірою інституції, подібні до Українського інституту національної пам'яті, могли б не існувати в таких державах, скажімо, як Франція, Німеччина, Велика Британія, і не лише через те, що це держави, які мали власну імперську історію. Можна говорити загалом про багато національних держав європейських, які не мають подібного роду інституції. В Україні цілком інша історія. І з точки зору нашого тривалого колоніального періоду, коли Україна була розділена між імперіями, між Російською імперією, Австро-Угорською імперією, подальшого періоду радянської окупації, історії з Кримом і з кримськими татарами, який фактично став народом-ворогом, народом-вигнанцем, очевидно, для того, аби подолати подібного роду травми і виклики, тут замало лише проголошувати декларації, знаєте, сказати, що... І замало лише навіть було б запровадити якісь законодавчі інструменти, як, наприклад, закон про корінні народи, який нарешті от зараз винесли і до Верховної Ради, і насправді велика прикрість, що це було зроблено лише зараз, але це тема окремої розмови. Але навіть би таких, повірте, законів було б замало для того, аби подолати ці страшні колоніальні травми. Для цього потрібно ясне бачення, для цього потрібна певна програма, фінансування, команда людей, політична воля, врешті-решт. Адже такі зміни в такій сфері, як національна пам'ять, вони, повірте, потребують волі. І дуже часто вони наштовхуються на нерозуміння, несприйняття населення. І ми змушені нерідко робити те, що потрібно, а не те, що подобається. Да, то есть вы не популизмом занимаетесь, это точно. Я наведу просто один приклад. Я багатолітній член комісії з найменувань при Київському міському голові від Інституту національної пам'яті. Це комісія, яка формувала порядок денний з перейменування вулиць. Топоніміка городська. Топоніміка, так. От після, власне, так званих законів про декомунізацію багато вулиць треба було перейменовувати. От комісія... Так це ваш рук діло? Ну, певною мірою. Ну, до прикладу, там проспект Бандери, проспект Шухевича, до прикладу, це ті пропозиції, які готували. Я просто вдячний. Ні, серйозно. Я коли їду цими проспектами, я просто, знаєте, ну, не кожен раз, але я часто думаю про те, що ось люди воювали, здавалось би, що програли. Їх було вбито. І пам'ять про них була там, ну, вони були принижені. Їх після смерті вже їх там знищували просто і ображали. І це така справедливість, що в Києві, саме в Києві, є вулиці з їх іменами. Це така, тобто ці люди точно жили не даремно. І я думаю, що це просто дуже важливо, дуже. І без цих вулиць просто Київ не Київ. Хоча, ну, здавалось би, вони в Києві там не діяли, да? Але це дуже важливо. Це просто на це треба спиратися. І це така перемога. Ви ж кажете про спротив, да? І багато тут когось було. Ви зараз там розкажіть, будь ласка. Але це перемога така, ну, бо саме ці люди очолили боротьбу ось таку, в якій, здавалось, неможливо було перемогти. Але вони перемогли. Перемогли після смерті.
Вибачте, такий пафос, а я правда це так відчуваю. Це не пафос. Я вважаю, що цей напрямок це дійсно це утвердження нашої державності. Ми показуємо, що держава перемогла, що їхні ідеї перемогли, і те, що ці люди нерідко не діяли в Києві, на Київщині, тощо. Я завжди пояснюю це наступним чином, як я це бачу. Це постаті загальнонаціонального масштабу. Звісно. Це те, що нас відрізняє, до прикладу, від якоїсь дискусії, там не знаю, про там чому потрібно назвати вулицю, там, наприклад, Сахарова де-небудь в Череповці, бо його не було в Череповці. Бо це якийсь локальний. Григоренко. Так. само, Ну, тобто, це, скажімо, локальний краєзнавчий аспект. Там Череповець, Російська Федерація тощо. Київ – це не колонія Російської Федерації, це столиця держави, тому в столиці держави є і будуть топоніми, які не конче пов'язані з Києвом, які пов'язані з створенням української державності. І саме тому в нас є і буде і проспект Бандери, і Шухевича, і є багато інших вулиць, пов'язані з тими людьми, які на своєму місці в свій час зробили все, аби Україна відбулась. Ну, нехай не тоді, знаешь, кстати, интересный факт, и до сих пор Крымлы сами в своих местах компактного поселения, в Крыму, в каждом этом месте компактного поселения есть улица Сахарова, есть улица Григоренко. То есть у нас национальная память, казалось бы, и в Крыму-то Сахарова точно не было в Крыму никогда, да? Но он был нашим другом, он поддерживал Мустафу Джемилева и всех крымских татар. Он, благодаря ему во многом мир узнал о нашей борьбе, этой, которую там велась в Узбекистане еще и так далее. И мы это все помним. Это совершенно... География это никак не привязана. Это привязано, к ментальности, на самом деле, к войне за выживание. Айдаре, ще зараз ми повернемось до київської топоніміки, але тут нескромно похвалю своїх колег з інституту, що ті акти з декомунізації, з повернення історичних назв топоніміки в окупованому Криму, нехай вони і символічні, так? Але це також робота нашого інституту, моїх колег Максима Майорова, Богдана Короленка, які працювали разом з паном Рифатом Чубаровим, з розробки взагалі концепції цілісної, так? Що не просто... Тут є недопрацювання, це не ваша провина, але потім про це давайте який завершимо. Повертаємось до Києва. Отже, яскравий приклад, коли я говорив про необхідність робити те, що потрібно робити для держави, і не завжди те, що потрібно, є тим, що подобається. Якось пригадується на засіданні комісії, один з посадовців КМДА зачитує результати такого внутрішнього дослідження, там в фокус-групах про декомунізацію, сприйняття декомунізації в Києві. Ну і цифри приблизно такі. Чи підтримуєте ви декомунізацію? Відповіді, наприклад, там, щоб не збрехати, 79% так, підтримуємо, декомунізація потрібна, на часі, давно слід було і так далі. Чи підтримуєте ви перейменування вашої вулиці, якоїсь там умовно, чи там якого-небудь учасника повстання на заводі «Арсенал», там більшовицького заколоту, чи якогось діяча ЧК, 2/3 ні, не підтримуємо. Тобто концепт такий, що досить часто люди, вони за реформи, але реформи на сусідній вулиці. Тому це потрібно розуміти, тримати постійно в пам'яті і не втрачати волі. Вернемся, теперь к Крыму вернемся. Я не знаю, кто тут в конце концов виноват. Я думаю, что, может быть, и в целом у политической воли не было у власти, может, у администрации президента тогда. 15-й год подготовлен в связи с декоммунизацией. Переименование подготовлено по закону, Верховная Рада должна принять закон о переименовании, о чем вы говорили, да? По крайней мере, тех мест, которые имеют советское, там, красное, там, всякие ленинские и так далее. Это было самое начало, по-моему, 150 где-то населенных пунктов. В целом, при Сталине, после депортации, было переименовано более 1000. И вот у нас тут в коридоре висит карта, которую Вахтанг Кипиани, наверняка ваш знакомый, сделал. И там все восстановленные названия, которые были до 1944 года, даже позже переименовали. При Крымлы, когда еще до депортации. Да. Так вот, даже вот эти 150 или 125, я не помню, названий, Верховная Рада испугалась переименовывать. Они проголосовали, сами испугались своей смелости, это еще тот состав. И сказали, что переименование будет только после деоккупации. И Google поменял ночью, по-моему, или, сегодня поменял название, потому что Крым — это Украина, кто будет с этим спорить. А утром выяснилось, что Верховная Рада решила это делать потом, и они вернули обратно советские. Мне было так стыдно. Мы это обсуждали очень долго, ничего с тех пор не сдвинулось, хотя, по идее, я не знаю, как закон писали, но
и изменить это можно было. Под закон о декоммунизации должны были попасть и вот эти земляничные, клубничные и прочие, которые Сталин переименовал, именно Сталин, чтобы просто настоящие крымские названия убрать. Они же просто выдумывали из пальца, да, как Белогорск, например, город, откуда моя семья, да, это Харасу-Базар, древнейшее название. Название Белогорск еще вообще хотели назвать типа ленинским каким-то. Это Спас, директор музея, который был не крымский татарин, но он просто понимал, что уж ленинское точно нельзя. Он говорит, ну давайте хотя бы по названию вот Белой скалы назовем Белогорск. Да. Хоть так, да. Это еще мало кто знает эту историю. Да. Мне тут в Киеве его дочь рассказывала. Но и это ничего не сделано. Может быть, Институт национальной памяти сейчас поднимет этот вопрос. Я вам обещаю поддержку, какую могу. Я думаю, что все поддержат. Вот карта висит Кипиане. Бери и переименовывай. Просто надо написать закон, может быть, добавить в закон о национальной памяти, инициировать поправку вот в связи со сталинскими переименованиями. 48-й, кажется, год, вот эти крымські і так далі. Айдар, я можу собі дозволити сказати в цій програмі, очевидно, більше, ніж, до прикладу, пан Антон Дробович. Ну, з огляду на те, що я не обіймаю якоїсь керівної політичної посади, я є, Я з ним готовий теж це говорити. фахівцем середньої ланки. Але ну, перший аспект про садово-городні назви, так звані, ми їх так називаємо в інституті. Плодово-ягодные. Так, ну, можна так сказати. Просто село, когда переехало, ну это не наше родное село, но просто переехала моя бабушка с дедушкой, они там, к сожалению, умерли и похоронены, но он назывался Плодовое. Крымское название Азек. И вот этих, а там ягодные тоже есть, поэтому я так и называю, я называю плодово-ягодные. Да. Ну, про цю категорію назв, так званих нейтральних, як їх люблять називати, якщо говорити про історичні певні топоніми, які були в період більшовицького панування перейменовані, значить, не обов'язково на Ленінські, на Кіровські, а й, зокрема, на оці от плодові, фруктові і так далі. Тому Или, например, Бешуй, Так. Бешуй, Пятихатка. Вот так переводили. Ага, я зрозумів. Переводили впрямую Так, просто, да? так, я зрозумів. Беш-5, дім, будинок, так? Ну, дивіться, щиро кажу, що я, скажімо, не в захваті від тієї редакції закону про декомунізацію чинної, не в захваті, повірте, мені було і багато співробітників, і голова колишнього Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. Але слід розуміти, що політика – це мистецтво можливого, і навіть та редакція, яка була ухвалена парламентом після перемоги Революції Гідності, це значною мірою також результат компромісу, який дав... А хто був проти? Пам'ятаєте? Ну, я можу сказати, що це були складні перемовини з практично з усіма акторами української політики в парламенті, де були розмови про те, що певні позиції є занадто радикальними. Був страх законотворців, що певні редакції вони просто не будуть підтримані, не будуть проголосовані. Абсолютно. Тобто, те, що ми маємо, це ще й чудо. Тобто, могло бути хуже. Абсолютно. Ну, я розумію, що ми, звісно, завжди виступаємо з максималістських позицій. Тобто, що ми маємо сьогодні, як би воно могло бути краще, але ну, рідко хто замислюється над тим, що ну, могло бути все не так. І якщо говорити про зміни до чинного закону, я знаю, що є потуги законотворців, і Український інститут національної пам'яті думає, консультує з приводу можливих ініціатив, ну, зокрема, і тривають обговорення про законодавчі ініціативи з питань деколонізації. Адже це наступний етап. Це наступний етап. Але я щиро кажу, що, на мою думку, ну, мало ймовірно, що цей процес буде запущений за цієї каденції парламенту, за цієї влади, за цього президента. Но принаймні... это не значит, что мы не должны готовить это, и писать проекты, и продвигать. А кто знает, а может быть и будет. Мы не можем предположить. Вот я, например, был уверен, что при Петре Порошенко, при том парламенте, постмайданном, да, что уж закон о переименовании, сталинском вот этом переименовании точно будет отменен. И отменили это название. Так, а в итоге не решились даже отменить коммунистические названия, даже на Гугле просто, что было бы, истерику бы вызвало. Можете представить, что было бы, если сейчас парламент проголосовал вот закон о коренных народах, только Путин об этом услышал. Помните, какая истерика была? При слове Крым, при слове крымские татары, даже при словосочетании коренные народы их трясет уже, потому что они угнетают свои народы. Это же бомба под Россию еще. Так. Он же понимает, что это пример Украины,
о признании прав коренных народов, у которых нет другой родины, это разнесет Россию в итоге. Это такой запал, который туда заложен. Да? И если бы мы сейчас переименовали Крым, и Google обязательно переименовал бы Крым, и все это было бы, все эти старинные крымскотарские названия вернулись, да там просто, я не знаю, они бы год про это говорили, и это мне было бы приятно. Потому что победы одержатся не всегда сразу на поле боя, а иногда они одержатся в голове. Тем более, что крымские татары, если вы не знаете, я вам скажу, делают вот эти названия, да, русские там, делают камни сами, ну, где есть достаточное количество людей, и названия латинку пишут настоящие. Да, их нет на картах оккупационных, но люди на камне или как угодно там делают стелу, какой-то знак, и свое название все-таки возвращенное пишут сами. В теперішніх умовах під окупацією. Так і є. Надзвичайно цікаво. Ну і тут ми торкнулися вже іншої надзвичайно цікавої теми. Ви згадали, з вашої ласки, про реакцію Путіна на законопроект, лише на законопроект, і про його заяви про відвертий нацизм. Я гадаю, що Путін мав чітку зрозумілу логіку цих заяв, очевидно, через те, що Путін чудово розуміє, яку він реалізує національну політику в Російській Федерації, і чудово розуміє, що кримські татари в умовах окупації є незручним і небезпечним прикладом для багатьох інших поневолених народів Російської Федерації з точки зору свого досвіду. Я не буду, знаєте, зараз виступати в ролі якогось там, не знаю, захисника національної політики часів Кучми там, чи Леоніда Кравчука, зокрема і в питаннях Криму, тому що, на мою думку, Україна ганебно мало зробила для Криму і для українців Криму, і для кримських татар Криму. І результат ми бачимо. І результат ми бачимо, до цього це призвело. Загравання з росіянами, загравання з окупаційним флотом. Результат цей гіркий ми зараз споглядаємо. Водночас досвід, безперечно, абсолютно різний, маючи можливість спілкуватися з окремими активістами національних рухів корінних народів Російської Федерації. Вони самі наводять ці численні приклади. Їх можна просто загинати пальці, скажімо, на обох руках по колу кілька разів. Те, що, врешті-решт, кримські татари мали власні національні представницькі органи, з одного боку, не визнані так Україною, які не були введені в правове поле України, але водночас вони не були заборонені, вони вільно функціонували, ніхто не розганяв Курултай. Ну, сравнивать Россию с Украиной – это вообще грех. Ну, абсолютно. Я просто... Даже самые худшие годы украинские, она все равно не была Россией. Я просто все ж таки, знову ж таки, для глядачів, можливо, не всі розуміють, принаймні не з кримсько-татарської аудиторії, можливо, з київської аудиторії, так, хто нас дивиться, що Україна ніколи не визначала, наприклад, для кримських татар, якою абеткою користуватися кримським татарам. Не прописано в нашій Конституції, що кримські татари мають писати українською абеткою. Мало хто знає з наших глядачів, що в Російській Федерації на законодавчому рівні закріплено, що ті мови, які мають статус державних офіційних в суб'єктах Федерації, вони не мають права на законодавчому рівні використовувати латинку, якою хочуть кримські татари користуватися, вони користуються, і знову ж таки ми знаємо приклади і сайтів, це і Крим Реалії, до прикладу, які використовують латинку на території України. Для нас это вопрос решенный, очень простой. Сейчас, кстати, объясню, чтобы, может быть, вам будет интересно, но зрителям, которые не крымлы, да? Вот в той кириллице, которую в 1936 году для нас придумали, когда отменяли латинку для тюркоязычных народов, там пропало несколько звуков. Просто пропало, и все. И они даже из речи начали местами исчезать, потому что люди же не видят, когда дети читают, они постепенно, это преступление перед мовой. Фонемы не передаются. Но, конечно, до конца они не передаются. Они не так акцентированы, и это потихоньку стирается. Это, на самом деле, вот филологи, лингвисты, они в ужасе от этого были. Потом эти длинные твердые знаки, вот эти двойные буквы, вот такие слова огромные, да. Тюркский язык, он и так постфиксный, да, он и так добавляются окончания. Вот, и это ужасные вот эти конструкции нечитаемые. Когда мы пишем, то есть для нашей мовы латинка, да, она вот так раз, она короткая, четкая, ясная, вообще красивая, то есть идеально подходит латинка для крымского языка. А что касается вот их действительно пишите русскими буквами,
то, что они делают и с тюркскими народами, со всеми народами Так, у і з себя. фінно-угорськими, так. По-моему, только в Карелии, это еще с тех времен, они оставили возможность писать латиницей, больше нигде. Але чому залишили Да. ядро? Через те, що карельська мова не має статусу державної в Республіці Карелія. Да, там почти і Карел. Там Карел Ну, залишили собственно, 10%. там корейская мова-то и не існує, це фінська мова, но це інші розмови. Я хочу сказать, что они цепляются, вот насколько русские, насколько они, их символизм, они цепляются даже за этот дефис, вот в слове крымско-татарский. Вот в этом прилагательном нет дефиса по правилам русского языка. Я специально просил русского филолога Ксению Туркову, она сейчас в Нью-Йорке работает в «Голосе Америки», просил написать статью, почему это против правил, что этот дефис крымско-татарский так должно быть слитно, но он поставлен, и Google до сих пор его, кстати, использует. Они специально поставили его, чтобы дать понять, что Крым от татар отделить вот этим дефисом, что мы пришлые, а не коренной народ. Понимаете, в чем дело? Вот такая вот история. Они используют это по полной катушке. И то, о чем вы сказали, вот это принижение, это вы будете говорить так, как мы скажем. Я уж не говорю про то, что там количество уроков национальных языков сведено под самый минимум. Они на уровень факультативов опущены, они не обязательны. Вот, ну, вот этот язык татарский в Татарстане, там, не якутский, не любой другой. Я еще до того, как репатрировался в Украину, я был там, я беседовал и с якутами, беседовал, и с бурятами беседовал. На самом деле докладываю, что они в бешенстве от этой русификации. Просто они сделать ничего не могут. На жаль, і тому Путін, очевидно, прекрасно розуміє ситуацію і в Україні, і в Російській Федерації з правами меншин, з правами, ну, і це, очевидно, слід розділяти, наголошувати корінні народи і національні меншини, але в Російській Федерації пригнічений стан у них значною мірою однаковий. І коли Путін говорить про порушення прав, мені неодноразово доводилось зустрічати публікації чи коментарі, наприклад, на Озатлик Радіоси, це татаромовна редакція, татаро-башкірська редакція Радіо Свобода, де, до прикладу, порівнюються права меншин самими татарами, там, навіть татарською мовою, наприклад, ну, скажімо, угорців, так, в Україні, угорців Закарпаття, і татар, які буцімто навіть мають власну республіку, власну єдиного президента, конституцію, єдиного президента в РФ, де пишуть про те, що пригнічені угорці, вони мають власний університет в Берегова, власну кафедру в державному універі УЖНУ, в Національному університеті Ужгородському, мають власні педучилища, школи, власні політичні партії, і не одну угорську, мають власні представництва від цих політичних партій в органах місцевого самоврядування, мають власні пам'ятники, включно з кінними статуями королів і так далі. Там все, там даже, извини, я уточню, просто кто не был в Берегово, например, да, там названия улиц дублированы все угорською мовою, так? Там і це люди, яких, ну, мені соромно, але я цих угорських діячів не знаю. Але люди знають, і пам'ять про них живе, і це все в Україні відбувається. І там угорська мова використовується всюди, де це от вони хочуть, місцеве. Зокрема, і в адмініструванні. Тепер порівняємо ситуацію з Татарстаном, де з 2001 року по всій Російській Федерації, не лише в Татарстані, заборонені всі, без винятку, національні політичні партії. Партія ІМЕТ Надія, партія Ватан Батьківщина, партія Ітифак Злагода, де заборонені башкірські політичні партії. Татари вже третє десятиліття добиваються відкриття в Татарстані єдиного татарського університету. Але цього, очевидно, за Російської Федерації ніколи не буде. Татари так і не можуть цього досягти. Татари обмежені в використанні латинки татарської, закриті практично всі газети, і всі видання незалежні. Це Алтин-Урда, яка видавалась там Фаузією Байрамовою. Тому, очевидно, Путін знає, про що говорить, коли він розповідає про переслідування, так? Адже ті ж татари, які мають можливість читати і споглядати якісь електронні ресурси, порівнювати ситуацію, вони можуть лише в рожевих снах мріяти про ті права в Республіці Татарстан, які, до прикладу, мають угорці з Закарпаття. Ну і очевидно, що ці права вони зможуть здобути, але не в складі Російської Федерації. Я вообще считаю, что среди прочих брутальных преступлений, которые совершил Путин, оккупировав Крым и Донбасс, он совершил еще одну самоубийственную ошибку. Он не учел фактор нашего народа. Он его совершенно не учел. Они, во-первых, почему-то думали какими-то там мозгами, что мы и татары Поволжья, которые на самом деле булгары
изначальное название, да, что мы один народ, у них такое представление, да, такое вот кастово-российское, что мы один народ, просто один побольше, другой поменьше. Они к украинцам так относятся, они когда отрубили телевидение там в Крыму, они вместо 5-го канала украинского запустили канал «Татарстан. Новый век», они искренне думали, что это один и тот же язык, ты можешь себе представить? Вот, и значит, потом они думали, что мы опять один народ прислали эмиссаров с Татарстана. Опять из этого ничего не вышло. А на самом деле наш народ действительно, при том, что он мирный, безоружный и так далее, да, но он одним своим примером показывает всем, и бурятам, и татарам, и российским, там, не российским, я выплюну это слово, волжским, да, и калмыкам, и другим, и тувинцам, которые на самом деле тоже очень принижены, да, вот, что нет, что это все не вечно, что есть и другие варианты, что можно бороться и что можно не надеяться на лучшее. И если Украина вот в процессе принятия этих законов о крымстарском народе, там, изменениях в Конституции по статусу Крыма, это будет страшный удар по Российской империи. И причем сделать это достаточно просто, без единого выстрела. Это будет заложена бомба, которая в итоге при ослаблении режима, при смене режима, я не говорю каким путем, эту страну огромную, неестественную, извращенную, где все как в камере, где есть пахан, где есть приниженные, где есть такие-сякі, это просто разнесет. Я абсолютно в этом уверен. Айдаре, прикро, що такі розмови лише відбуваються можливо, в середовищі журналістів, там якихось фахівців, мовознавців, тощо. Хотілося б, аби ті речі, про які ми сьогодні говоримо в студії, вони були почуті. Я наведу один яскравий приклад. Не так давно в Елісті, в столиці республіці, в Елісті, в столиці Калмикії відбувався Чолхун, це з'їзд, національний з'їзд калмицького народу. Просто для розуміння глядачів, що в теперішніх умовах путінської Росії, в умовах фактично концтабору, на цей з'їзд не онлайн, а фізично прибуло 170 делегатів з усієї Російської Федерації, в переважній більшості, очевидно, з самої Республіки Калмикія, попри погрози ФСБ, попри арешти, які одразу були проведені по завершенню з'їзду. Але з'їзд зібрався, з'їзд ухвалив резолюцію про те, що Російська Федерація здійснює прихований етноцид калмиків. Вони ухвалили низку політичних рішень, обрали комісію для розробки Конституції народної, так? Тобто це було здійснено в теперішніх умовах. Для мене, я не чув про це. Дякую, що ви сказали. Це для мене це справжні герої. Тут треба враховувати ще те, що їх дуже мало калмиків. Їх дуже мало, дійсно. Там вдвічі чи втричі менше за Кремли, наприклад. Абсолютно. Да? І це круто. Населення Калмикії – це як населення Житомирської області, для розуміння. Але в цих умовах калмики спромоглись на такий чин, на такий акт. І я просто закликаю подумати глядачів, на що здатні були б калмики і багато інших поневолених народів Російської Федерації в умовах мінімального послаблення режиму. Якщо вони зараз здатні порушувати такі гострі питання, як про статус Калмики, як статус держави, вони не задоволені тим, що Калмики – одна з небагатьох республік, для якої в Конституції РФ не прописаний статус держави, прописаний статус республіки. Адже по Татарстану, по Башкортостану цей статус закріплений. Вони порушили питання питної води, дуже цікаве. І вони звернули увагу калмики на те, що росіяни, Москва, федеральний центр, він спекулює питанням питної води в окупованому Криму, постійно апелює там до гуманізму, так, і до антигуманізму української влади, в той самий час, як на території Калмикії фактично ситуація з питною водою критична. Москва не бажає інвестувати гроші в розробку, знову ж таки, родовищ питної води. І калмики намагаються винести цю проблему на міжнародний рівень. На місці України, на місці Міністерства закордонних справ, я би звернув би увагу і на Чолхун-з'їзд. Я би закликав би міжнародну спільноту здійснювати тиск на Російську Федерацію для демілітаризації Криму і для того, аби Російська Федерація зайнялася питаннями питної води в Калмикії, аби туди інвестувала гроші, які вона вкладає в мілітаризацію окупованого Криму. На жаль, досі Міністерство закордонних справ не приділяє належної уваги цим питанням. І я знаю, напевне, що і калмики, і башкіри, і татари
неодноразово звертались до органів законодавчої влади України, до органів виконавчої влади України, де намагалися повернути увагу до своїх проблем. Я гадаю, що це надзвичайно важлива тема для України, яку ми просто зобов'язані тримати в полі свого зору і зробити все для того, аби Україна стала речником цих народів на міжнародній арені. Я впервые слышу такое видение, так четко проговорено из ваших уст. Идеи такие я слышал, и они правильные. И, кстати, делает заявление наш МИД, делал заявление по поводу ущемления прав народов России, Российской Федерации. И это нужно делать каждый раз, основываясь на известные факты доказанные. Когда они смеют говорить, что тут кого-то притесняют в Украине, выдумывают там про фашизм и так далее. Вы хотели гибридную войну информационную, надо держать удар, надо бить по тем точкам, по их преступлениям, которые просто, они же не стесняются. Они законодательными актами снижают статус языков, там, убирают часы обучения. Мы же все это видим, они же как в Крыму. Там и так-то образование на крымско-татарском языке было и до оккупации минимальное, да, но оно развивалось, оно шло вверх. И мы видим, что сейчас происходит, да. Это ресурс незадействованный, который я бы, у нас, знаете, что я вам скажу, у нас по-тихому ничего не двигается. У нас любые такие вещи нужно поднимать общество, конечно. А вы знаете такое, что у нас в Киеве живет президент, там по-другому, правда, называется, народа Эрзия. Да, вы знакомы с ним? Головний старейшина, так, да. Так, оборонной миграции. Так? Да, там, по-моему, его зовут Сересь Бойлень. Он ветеран украинский, украинский военный в отставке, так. но он владеет эрзианской мовою, и он издает журнал для Эрзия в изгнании. И это латинка. Вы можете себе представить, что самосознание народа Эрзия, например, вообще выбивает просто табуретку из-под ног Российской империи, поскольку они живут на землях, вот эта так называемая нация имперская. Я даже не буду называть, как они называются. Название, потому что украдено с Западной Украины, из Киева. Вот. Они же просто... Это их земли. Москва, Рязань, Пенза. Откуда это? Что? Это что, славянские этнонимы, что ли? Да нет, конечно. Айдере, про ерзян, про Сиріся Болієня і про трикутник, я би сказав, Київ, Москва, і назвемо це Європейський Союз або Західний світ. Мені здається, що до кінця Західний світ, принаймні, якщо ми говоримо не про англосаксонські держави, не про Сполучені Штати і Велику Британію, а говоримо про Європейський Союз, наприклад, Франція, Німеччина, так, вони значною мірою до кінця не усвідомлюють, з ким вони мають справу, і до кінця не розглядають все ж таки Російську Федерацію як глобальну загрозу в безпеці на євроазійському континенті. І через це ми маємо безліч проблем, зокрема і тут в Україні. Якщо ми повертаємось до теми ерзян, в середу, значить, якщо не помиляюсь, 14 червня розпочався в Тарту, в Естонії, 8-й Всесвітній конгрес фінно-угорських народів. Они, до речі, они собираются, по-моему, раз в год или... Раз на 5 років. В разных. И вот в этом году проходил этот съезд, да? Саме так. Вони по черзі в Угорщині, Фінляндії, в Російській Федерації. Ось цього року в Естонії. Мав би цей з'їзд відбуватися минулого року. Через пандемію коронавірусу його перенесли на цей рік. І дуже цікаві події розгортаються навколо цього з'їзду, дійсно геополітичні, які показують, зокрема, і серйозну кризу ідентичності, кризу пасіонарності, кризу якогось стратегічного бачення навіть в Балтійських державах, зокрема в Естонії. Справа в тому, що напередодні з'їзду організація «Клон» цього Всесвітнього конгресу фінно-угорських народів, так званий АФУН, Асоціація фінно-угорських народів Російської Федерації, яка була створена на противагу всесвітньому рухові, як це часто в Росії буває, так, створення маріонеткових організацій там із українцями в Криму, із кримськими татарами, так, коли створюються такі маріонеткові клони. Цей клон, він ухвалив рішення про вихід всіх фінно-угорських народів з міжнародного фінно-угорського руху. Так, фактично було ухвалене рішення заповзати в печеру поглибше і самоізолюватися. Це було зроблено за 2 тижні після того, як згаданий вами Сиріс Боляйн виступив за квотою держави Україна на постійному форумі ООН з питань корінних народів. Вот насколько для них этот вопрос болезненный. Абсолютно. Вот пример, что они просто видят, как ножки этого стула из них, под них уходят. И поэтому они цепляются, они везде делают клонов. Они
допустим, то же самое они делают с российскими самами. Небольшая часть самов живет ну, вот, В Мурманской области. В Мурманской области. Они их там вот так зажали. Уж казалось бы, но это маленькая часть. Там буквально речь идет о 10 тысячах людей. Абсолютно. Но даже название сами, а в соседних же государствах, самский парламент Финляндии, самский парламент Швеции, самский парламент Норвегии, они же видят, как европейские страны признают права коренных народов на земле их исторического расселения. Да? Для России это страшный удар. И Запад не только не понимает, вот о чем вы сказали, что насколько серьезная угроза, но они понимают, что это что-то ненормальное, но насколько серьезное, нет. Ну, как бы газ идет и идет, да, там сыр продаем и продаем. Туристы приезжают, ну, хамовитые, ну, бог с ними, там они в штанах все-таки ходят, не в шкурах, да, там, и Путин галстук носит, ну, бог с ним, да, у нас тут свои дела. Нет, Россия это еще империя с потенциалом распада большого. То есть вот этот, как в атомной энергетике, в атомной физике, да, там заложены такая энергия внутри, которая разнесет его очень сильно. К этому надо быть готовым и мировому сообществу, и нам всем. И нам надо этому способствовать, чтобы вдруг в один момент эти люди сказали, а мы не русские, это мы, как украинцы, сказали, через кровь, через войну, через столетия сказали, но мы не русские. Это колонизация. Мы колония, мы освобождаемся. И эти народы то же самое скажут. Я, кстати, у вас хотел спросить сначала, не пропустил момент. А как вы, вот Институт национальной памяти, оцениваете вот начало колонизации Украины Российской империи? Это какое время? Так, якщо ваша ласка, я швиденько закінчу про згаданого нами пана Болієня і про Конгрес. Отже, росіяни здійснили демарш, але низка національних рухів, зокрема серед них Ерзя, заявили про те, що вони всупереч позиції російської влади поїдуть на Конгрес. Герої. Теж герої, як і ті калмики. Абсолютно. Знає нинішню РФ. І навіть з Російської Федерації делегація заявила про свою готовність. Уявіть собі, що в цих умовах Естонія не зареєструвала їх делегатами на цей конгрес, тому що Естонія до кінця очікувала, що на конгрес приїде Путін як голова держави, де мешкають, зокрема, фінно-угорські народи. Це в цьому році, так. Фактично на конгресі розгорівся політичний скандал. Пан Болієн, який прибув в статусі лише спостерігача, він провів брифінг біля входу в будівлю, де відбувався конгрес. Зібралися естонські журналісти, де він розповів, власне, про всі ці неприємні речі, про цю ганьбу з реєстрацією на конгрес. Заявив про те, що Естонія, очевидно, боїться допустити делегатів тих народів, які прямо заявляють про етноцид Російської Федерації, тому що вони порушать на Конгресі політичні питання. Про те, що Російська Федерація здійснює етноцид і потрібно запроваджувати інструменти санкцій. Що потрібно не пісні співати, як там Естонія, не марку поштову презентувати, що Естонія робила, не монетку, яку Національний банк Естонії випустив. Потрібно говорити про те, що Російська Федерація в злочинний спосіб приводить РФ до гомогенності етнічної. Фактично йдеться про лінгвоцид, про етноцид. І про це говорять прямо Ерзя і низка інших делегацій. От ті, хто говорили прямо, їх до цього з'їзду не допустили. Якщо чесно, я не ожидал такого от Эстонии. Но это печально. Это на самом деле позорище для Эстонии, потому что они же как бы бывшие в составе СССР, они как раз и должны были быть как бы образцом и домом, да, таким альтернативным домом для финно-угорских народов угнетенных. И в этот момент они так боятся Росію. Але така ситуація дивовижна, але вона не була завжди. Зокрема, багато фахівців відзначають, що навіть у 2016 році ще була інша ситуація. Згадаємо часи президента Томаса Гендріка Ільвеса, який виступав, наприклад, там на 6-му конгресі, Всесвітньому конгресі фінно-угорських народів Ханти-Мансійську. Естонія поводила суб'єктно, Естонія поводила згідно. Президент Естонії говорив ті речі, про які ми зараз говоримо, практично не приховано відкритим текстом. Тому запрещений в'їзд Російської Федерації, якщо мені пам'ять не зміняє. Так, і тому, якщо ви пригадуєте, не так давно, зокрема, пан Ільвес і виносив пропозиції сміливі по візах тощо, так? Да, ну потому что он трезвый политик, которого я очень уважаю. Но сейчас период во многих странах популистов, людей, которые игнорируют реальность, и, к сожалению, хотя я лично знаю президентку Эстонии, она не из бойцов. Вот. И, кстати, с признанием геноцида крымских татар тоже такая же история. Латвия и Литва признали, а дальше не очень-то... А все почему? Потому что если ты признаешь преступление, и оно продолжается по
параметрам, там, изменение населения, там, вытеснение коренного народа, да, и так далее, то тебе придется вводить санкции, потому что в Европе какой геноцид в 21 веке? Это же нонсенс, это возвращение к подходу, я не говорю к методу, но подходу нацистской Германии, значит, надо противодействовать. А пока ты не признал, типа, это вопрос спорный, давайте еще обсудим. Можно и ничего и не делать. Да? В это время, например, в Польшу, приезжают эмиссары с Татарстана, о чем мы с вами вот перед программой говорили, и сразу поняли, о чем идет речь. Под триколорами, с картой Украины без Крыма. Это эмиссары ФСБ Республики Татарстан. Они надевают свои эти чепчики и вперед, значит, туда вот эти татарские польские села, где народ и знать не знает вообще, ну, может быть, и не интересуется особенно. Мы-то тоже политикой внутри Польши не очень интересуемся, да? Вот, Ну, да залишився обрядовий іслам. Да, і все там. да, обрядовый ислам. Да, а русские ищут любые щели, и они находят. Теперь, что касается... Я так понял вашу идею, что, в принципе, если ее развивать, надо Украине этот съезд проводить угнетенных народов Российской Федерации. Айдар, насамперед потрібно Україні продемонструвати політичну волю, продемонструвати, що Україна є територією безпечною, скажімо, бодай для еліт цих народів, для політемігрантів, де вони можуть одержати прихисток і можуть на території України розвивати, формувати ті ідеї і концепти, які вони не можуть творити в Російській Федерації на окупованих територіях. Я думаю, не кримським татарам розповідати, думаю, кримські татари це прекрасно розуміють, що коли ти перебуваєш під окупацією, в тебе мислення звужене до рамок виживання. Ти не думаєш про концепції, про наративи, про майбутнє твоєї батьківщини. Йдеться про планування на сьогодні і завтра. Не, но мы все-таки думаем, мы даже в Узбекистане думали про будущее. Мы создавали там представительные органы свои, и мы первые самоиздаты сдавали. Ну, але думаю, що ви погодитесь, що знову ж таки питання виживання, вони питання конечно, постійного тиску, конечно. страху за себе, за дітей, за родину. Это первое, что человек делает, это заботиться о том, чтобы выжить. І тут не можна в цьому людей звинувачувати, це першочергові екзистенційні питання. Конечно. Либо надо нам освобождать Крым, и тогда вопросов не задавать никаких. Пока мы на это, ну, в разных причин не способны, мы должны без всяких претензий просто помогать людям в оккупации и делать тут все условия, чтобы они шли достоинство и они будущее видели свое. Айдаре, дозвольте ще кілька слів так ініціативно про кримських татар, аби знову ж таки глядачі не подумали, що ми лише колупаємося, так би мовити, в справах корінних народів Російської Федерації. Не хочемо говорити про корінні народи України, значить, бо вони нам не цікаві, чи через те, що на них треба... На АТРі, про АТР такого не скажуть. Я скажу кілька своїх думок, які стосуються і Криму загалом, і кримських татар зокрема. Я маю багато розмов на цю тему з своїми друзями-українцями. Щиро скажу, що в багатьох питаннях, скажімо так, ну, сміливіший, ніж, я думаю, багато українських політиків і в питаннях прав кримських татар, в питанні закону України про корінні народи. Більше того, я скажу свою думку, які були в нас здійснені прорахунки в нашій політиці. Не будемо говорити про 91-й рік, давайте одразу беремо відправну точку, скажімо, окупацію росіянами Криму, 14-й рік. Я гадаю, що Україна могла, і ще може навіть сьогодні, створити органи місцевого самоврядування на підконтрольних територіях. Ми мали б створити на території України, ну, скажімо, в Херсонській області, Верховну Раду Автономної Республіки Крим, куди мали б обиратися за принципом представництва представники тих людей, які мають або мали кримську прописку на момент окупації Криму. Тобто ті, хто в 14 році... Механизмы могут быть разные, но идея понятна. Это органы власти в экзиле. Абсолютно. Да. Для того, аби ми... Зараз багато є дискусій в кримсько-татарському середовищі, тут в Києві серед політиків про те, а що ж ми будемо робити з Кримом після окупації, от що ми будемо робити з тією величезною кількістю переміщених осіб, власне, росіян з російських територій, так? Да. Як ми їх будемо... Проблемы оккупантов волнуют наши власти, а не проблемы угнетенного коренного народа больше, Абсолютно. да, некоторых. Якщо б ми б обирали тут, на території України, обирали б ті люди, які мають кримську прописку, автономну Верховну Раду Автономної Республіки Крим, це був би легітимний, визнаний орган не лише держави Україна, а й міжнародною спільнотою. Да те, що робили хорвати в період... Иностранные дипломаты и политики много раз задавали этот вопрос. Я говорю, ну я же не правительство, я не президент, я не Верховная Рада. У нас, к сожалению, подходит к концу уже наша программа, которую можно продолжать вечно. Мне очень интересно с вами разговаривать. Вы молодой человек, но такой, вот поэтому с таким заделом на будущее, оно так все и будет на самом деле. Я больше скажу. Геническая стрелка
вот эта половина, которая принадлежит Украине, она географически Крым. Это Крым, это настоящий Крым. Если по географии, по вот этим разломам, это Крым. И вариантов там, размещения правительства там или где угодно на самом деле, это не имеет значения. Сейчас мир, сейчас все переговоры проходят почти в онлайн. Да? Главная идея, вот как начнем, с чего начали, тем закончим. Славим Степана Андреевича Бандеры, кроме всего прочего, еще великого публициста. За репост его статьи пророческой. У меня даже забанили на Фейсбуке русские тролли какие-то. Потому что слово «бандеры», как и слово «крымские татары», просто их убивает сразу. Они трясет, как, знаешь, как чертей после чеснока и березового осинового кола или какого-то. Так що нам лупати цю скелю далі. Я дякую вам, що прийшли. Подякуйте вашому шефу, вашим колегам. Ми завжди на зв'язку і готові підтримати будь-які корисні ідеї щодо звільнення Криму, щодо тиску на Росію. І я думаю, що, як сказав Степан Андрійович, ніщо не зупинить ідеї, я б сказав, час яких настав. Дякую. Дякую вам. Спасибо, что смотрели. История невероятно важная штука, и мы видим по реакции оккупантов, как они истерят, как у них все трясутся поджилки, потому что они понимают, что Крым — это не их земля, что там нет ничего русского вообще. Именно поэтому им так стоит поперек горла и наш народ, и наш телеканал, и Украина, и все остальные честные люди. Спасибо, что смотрите АТР. Спасибо, что поддерживаете нас, в том числе через Patreon. Это самое простое, самое правильное — подписаться на регулярную поддержку своего телеканала и быть соучастником наших будущих побед, которые неминуемы. Крым Сербия Стуладжак, Крым — это Украина. Украина понад все, и мы победим, и русский рейх будет обязательно разрушен. До новых встреч! Dayan Kırım'ım. Biraz daha sabır eyle. İraden büyük. Kar tübünde algul olup açasın. Sel olup ufak tüfek taşını yoldan yuvasın. Dakikaya gibi susup dursan bile. Dayan. Tış sıkıp. Yumruklarını topla. Sevgine, dülberligin, çeberlikке тең yoktur. Tamırsız kuru kuray gibi geçkenler çoktur. Ketecekler. Tenine oz tikenin saplap. Savuşur yaran. Seni güzel bakça yaparız. Biz için bugün kara beyaz. Dost düşmanın beyan oldu. O kara kalpler için de belki sayılı günler kaldı. Evladım, kartal kalkın, kanat yayarız.
Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Отец революции Третьего мира. Так называют его на Западе. Его имя в СССР было под запретом, а теоретическое наследие изучалось лишь в трудах зарубежных историков и востоковедов. 80 лет назад, 28 января 1940 года, выстрел в одном из московских подвалов тюрьмы НКВД оборвал жизнь самого известного политика-мусульманина в СССР, видного партийного и государственного деятеля, теоретика и практика национально-государственного строительства первых лет советской власти Мирсаида Султангалиева. Он родился 13 июля 1892 года в деревне Кырмыскалы Стерлитамакского уезда Уфимской губернии в семье учителя. По окончании Казанской учительской семинарии некоторое время работал учителем в сельской школе в Уфимской губернии, затем журналистом в Баку. В 1913-14 годах участвовал в деятельности нелегальных кружков в Уфе. В мае 1917 года Султангалиев – участник Всероссийского мусульманского съезда в Москве и избранного им Всероссийского мусульманского совета. В июле того же года он возвращается в Казань, вступает в партию большевиков. Его карьера развивается весьма успешно. После Октябрьской революции и организации в 1917 году Народного комиссара по делам национальностей, во главе которого встал Иосиф Сталин, для руководства мусульманской секции Наркомнатса он приглашает Султангалиева. 19 января 18 года при Наркомнатсе учрежден Центральный комиссариат по делам мусульман внутренней России и Сибири, Муском. Председателем его назначен Мулланур